житті може трапитись будь-що. Та куди б не закинула мене доля, я завжди готовий до випробувань. Бо життя навчило не відступати, не здаватися. Районі 254. Ось чому армія – це моя робота, а захист – мій обов'язок. Таких, як я, тисячі, і ми переможці. Ти теж можеш стати одним із нас. Збройні сили України запрошують на службу за контрактом.